вечір. Добрий вечір. Слава Богу, виключки без 10:08. А ми ще тільки ще помиємо пол. Мама моя. І що ви думаєте, у мене буде сьогодні борщ? Не буде. Знаєте, що не буде? Яйця. Що, 5 яйця? А що я буду їсти у мене? 8. 8? Мені Альбіна каже, ти що, 2-3 тобі не хватить? Кажу, Альбін, подивись на мене, 2-3 яйця. Костя, ти влупив ви? 8 яєчок, ну що б такого, так? Смислиш, хоч мовчи. А зачем ти позориш? 4-5? А 8-9? Це зараз, а раніше я 2 лотка. О! То було раніше. Це я все время пив. Костя 4-5, а я 8-9. А, ти пив? Дивіться, дивіться, як я вже схудла. Борисовна сьогодні мене не кормила. Я вам хочу сказати, зараз прийду додому, пожарю яйця. Пожарю яйця, помідори, наїмся. І я клянусь спати на бочок. Так, Костенька, так? Лягла на бочок і з'їла пиріжок. У мене воно там сидить на бочок. Так що, любі наші, мира всім, добра, позитива. Без 15:08 ми ще на роботі, ми працюємо, ще помиє пол, бо Борисовна вже все помила. У нас хлорка, це все. Я так люблю Доместос, я люблю людей. І ви знаєте, ми все повимітали, Доместосом вимили. Пахне красиво, чисто. Товар обалденний, Лапотузька довольний. Кинув на мене руку. Так що, любі наші, гарного вам вечора. Гарного вечора.